Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вам запропонувати разом зі мною приготувати американський десерт булочки Cinnabon. Це особливо смачна страва. Готується вона не так-то і легко, але це дуже-дуже смачно. Давайте з вами разом приготуємо. Вперед! У чашу міксера вливаю молоко 250 мл. Тепле молоко. Додаю цукор 80 грамів. Додаю дріжджі 12 грамів. У мене дріжджі живі, активні, пресовані, львівські. Опару робити я не буду, бо я впевнена в своїх дріжджах. Якщо ж ви в дріжджах своїх не впевнені, то краще зробити опару. Якщо у вас сухі дріжджі, то потрібно їх 6 грамів. Зараз добре розмішуємо глінчиком дріжджі у молоці з цукром, для того, щоб дріжджі повністю у молоці розчинилися. Додаю сюди 1/4 чайної ложечки солі. Розбиваю одне яйце. Все разом добре перемішую. Просіюю сюди борошно. Загалом потрібно буде борошна 530 грамів. Просіюю частинками. Потрошку його вмішую. Вінчиком борошно трошки перемішала. Та вливаю сюди розтоплене вершкове масло. 80 грамів масла потрібно. У мене 82%. Виберіть будь-який відсоток жирності, який вам подобається. Та якщо у вас є змога використати таке масло, то використовуйте його, тому що з маслом вершковим 82% булочки будуть смачніші. Збивати тісто буду тісто місом у міксері 10 хвилин. Якщо руками ви змішуєте, то потрібно переминати тісто хвилинок 15-20. Пройшло 10 хвилинок, тістоміс гарно вимісив мені тісто. Накриваю тісто харчовою плівкою. І ще накриваю зверху рушничком. І ставлю у тепле місце на 1,5 години. Підходити. Пройшло 1,5 години. Подивіться, наскільки підійшло тісто. Повна діжа. Тісто зараз переминаємо. Силіконовий килимок присипаю борошном. Переклала сюди тісто. Трошки його перемну. Дивіться, яке воно пухке, живе. Ним приємно працювати, воно взагалі не липне до рук. І потрібно зараз його розкатати у пласт. Тісто має бути 30 см на 50 см. Орієнтуюсь я по лінієчці на килимку. Ось 30 см, а внизу у мене буде 50 см. Ось такий прямокутний пласт у мене вийшов. Беру м'яке масло вершкове. У мене масло 82%, бо воно найсмачніше. І кажуть, що найкорисніше. І рукою зараз буду змащувати наше тісто даним маслом. Якщо ви розтопите масло до рідкого стану, то можна буде тоді змащувати щіточкою. Мені подобається більше, коли масло ось такого м'якого стану, бо воно нікуди не витікає і з ним приємно працювати. Вершкового масла у мене 60 грамів. Маслом змастила. Тепер потрібно взяти цукор 150 грамів і корицю мелену
3 столові ложечки. Додати до цукру. Все разом перемішуємо. Грудочки, якщо є у цукрі, то їх розбиваємо. Можна сюди додати ще горішки. Буде ще смачніше. Та ми готуємо класичний рецепт. Тому так. Цією сумішю потрібно покрити весь наш пласт з тіста. Рівномірно покриваємо. Посипаємо, точніше. Ложечкою ще проходимося. Дивимося, щоб повністю кругом потрапив цукор і кориця. Тепер цей пласт нам потрібно згорнути у рулет. Ось менша частина, яка 30 см, а це більша частина, яка 50 см. Нам потрібно загорнути у пласт цю саме більшу частину, яка 50 см. Потрібно загортувати у пласт, притискаючи добре. Ось так. Так. Ну, я буду зараз це робити двома руками. Знімати і робити одночасно поки не можу, так як зламалася та штучка, яка мені допомагала в цьому у зйомках. Тому зараз я згорну і потім вам покажу, що у мене вийшло. Згортувати дуже просто. Ось з однієї сторони отак я переходжу на іншу сторону. Потім з лівої сторони переходжу на праву сторону. Згортаю. З правої на ліву. І виходить рулетик. Тісто таке м'якеньке, приємне на дотик. Вийшов у мене ось такий рулет. У мене повинно вийти 15 синобонів. Зараз рулет розріжу на частинки по 4 см. А поки беру ось таку формочку для запікання, вона у мене 35 см на 25 см. Заслала формочку пергаментом для випічки і викладаю сюди синабони. Розставила синабони по деко. Зараз їх потрібно накрити харчовою плівочкою, рушничком і залишити у теплому місці підходити. Пройшла одна година. Подивіться, як наші булочки піднялися. Духова шафа нагрілася до 200 градусів і відправляємо туди наші синабони. Поки булочки випікаються, давайте приготуємо соус, або, як ще кажуть, глазур. Беру 220 грамів сметани густої. За класичним рецептом потрібно використовувати не сметану, а вершковий сир маскарпоне. Та це далеко не економний варіант, тому можна замінити сметаною, як це роблю я. До сметани додаю 50 грамів цукрової пудри. Ви можете додати і більше, дивіться за своїм смаком. Добре, перемішуємо. Маса повинна бути однорідною. Також я візьму грецькі горіхи. Можна у блендері їх перемолоти. Та зараз це не варіант для мене, так як синочок маленький спить, тому буду це робити просто у пакетику. Пакетик зав'язала та добре, прикладаючи силу, розбиваю горіхи качалочкою. Можна скористатися ще молотком для відбивання м'яса. Горіхи подрібнила. Пройшло 20 хвилинок.
Булочки Сінобон готові. Готовність їх перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, булочки готові. Поки булочки гарячі, швиденько змащуємо їх нашим соусом. Потрібно, щоб соус потрапив у середину булочки. Коли булочки охолонуть, можна буде куштувати сінобон. Я дуже-дуже люблю горішки, тому ще потрошу на булочки горішок трошки. Взагалі є різні рецепти сінобон. Можна їх готувати з карамеллю, з горішками, просто класичні сінобони з соусом, з маскарпоне, цукровою пудрою. Тобто дуже багато різних рецептів. За цим рецептом я готую вже не в перший раз. Найбільше мені він подобається. Ну, взагалі, найбільше подобається мені з сидром маскарпоне, класичний варіант, але це не дешево. Тому на даний час у мене сметана. Горішків я взяла 50 грамів. Гарна. Пухкенька булочка. Зараз її скуштуємо. Дивіться, наскільки тісто м'яке, як пух. Бачите? Скільки кориці, це так смачно. Крем. Горішки. Булочка м'яка, соковита. На смак не перевершено. Обов'язково приготуйте за моїм рецептом. Смачного!